Хвилювання перед виступом, кілька хвилин на килимі, а до того виснажливі щоденні тренування, аби достойно представити свою команду. В Ужгородському спорткомплексі «Юність» у розпалі командний чемпіонат України з художньої гімнастики. Вкотре Закарпаття стало прихистком не тільки для переселенців, а й для цілих спортивних клубів. На змагання прибули гімнастки з Дніпропетровщини, Миколаївщини, Харківщини, Одещини, Рівненщини, а також із Запорізької, Львівської, Вінницької і Волинської областей. Цьогорічний чемпіонат він є занадто особливий, тому що боротьба спорту є не менш важливою на даному етапі. Так, і надважко було зібратися в безпечному місці, оскільки наше місто, наша область наразі є найбезпечнішим так, серед всієї України. Багато дітей не мають змогу тренуватися, до прикладу, гімнастки з Запоріжжя, з Одеси, з Дніпропетровщини. Але наскільки сильні наші гімнастки, сильні тренери, які все-таки знайшли змогу приїхати і на дуже достойному рівні показати свої виступи і справді позмагатися за місця найвищих гатунків. Майже 450 гімнасток 42 команд змагалися за першість на Ужгородському килимі. Аби достойно виступити, спортсменки тренувалися навіть без світла. Я тренуюся з моїм тренером у Харкові кожен день. Крім неділі. Ми тренуємось, поки у нас є світло. У нас кожен день відключають на 2-3 часа. І ми тренуємось, поки є світло. Яка твоя мрія? Стати чемпіонкою України. Далі чемпіонкою міра. Я буду дати силу на всі свої 100%. Ось такий він спорт воєнного часу. Варто додати, представили на змаганнях і Закарпаття. Це дуже захоплююче, але це важко підготовлюватись і поєднуватись з школою. Але я дуже рада, що я приймаю участь у чемпіонаті України. І це є великим досвідом для мене. І я була виступити на великих достойних змаганнях. Змалечку мріяла побувати на Олімпійських іграх, на чемпіонаті світу, але буду ще більше працювати, тоді, мабуть, і побуваю. Поруч із закарпатками нашу команду представляють і спортсменки, які вимушено переїхали на срібну землю. Я була маленька і дуже захотіла робити вправу зі стрічкою. І мене він захоплює тим, що він мені подобається. Тренувалися зранку та ввечері по 4 часа. Я переїхала до Ужгорода, щоб представляти Закарпатську область. Тікаючи від війни, переїхали у Закарпаття не тільки спортсменки, а й тренери. Я приїхала з Маріуполя, тому мої діти наразі перебувають за кордоном, яких я тренувала, а зараз я набрала нових дівчат, дуже маленьких, розпочинаю все спочатку. Також трохи допомагаю тут дорослим дітям тренувати та зараз виступати. Для дітей це додатковий стимул ці змагання, тому ми наразі без світла були на тренуванні. Також не дуже тепло в залі, дівчата дуже старалися, ходили два рази на день на тренування, щоб достойно виступити на цих змаганнях. Перед виступом саме розігріваються. Спина рівненько і назад наклони. Нагородили кращих з кращих за результатами змагань 29 листопада. Представлено у нас на юністі командний чемпіонат України. Серед дівчат та юніорів. Це представлено у нас такі вік дівчат, це 2012 рік, 2011 рік, 2010 та кандидати. Це 2007 та 2009 рік народження. Дівчатка роблять по дві вправи на вибір і вони змагаються, і сума балів складується, будуть нагороджуватися 29 числа команди за загальною сумою балів. Дуже важко під час війни проводити змагання, тому що діточки не мають змогу нормально тренуватися в таких областях, як проводиться, де проводяться і бойові дії, і
ну, дуже важко в Києві проводити, да, збірна там тренується, нам дуже важко тренування проходить. Зараз так навпаки, коли без світла, без тепла, без води, тому це на грані неможливого. Ми проводимо тренування та змагання. Паралельно проходив і чемпіонат України з художньої гімнастики серед дорослих спортсменок та юніорів. 180 учасниць 22 команд боролися за першість на килимі на Золотій горі. Головний чемпіонат країни, який дорослі і юніори. Там представлені вправи, 4 віда по міжнародній програмі. Це обруч, м'яч, булава, стрічка. Роблять як кандидати майстри спорту, так і майстри спорту. І ще представлені у нас групові вправи. Дві вправи – це обручі та м'ячі, стрічки. І там буде змагатися, як буде виборюватися абсолютно чемпіонка України в кандидатах майстрах спорту. Це юніори та майстри спорту. І в групових вправах. Головний суддя там у нас Ірина Івановна Дерюгіна, це головний тренер, президент Федерації гімнастики, наша дуже заслужена людина. Мета змагань – відбір до національної збірної команди України на 2023 рік. Попри війну, молодь розвивається, аби достойно представляти нашу державу на світових спортивних майданчиках.